Ми зібрали 2022 євро. Вчора ми під вечір нам вдалося придбати автомобіль за 1950 євро. 72 євро ще є на поточний ремонт. І цей автомобіль ближчим часом, я думаю, Бог поможе, за тиждень ми його зробимо. Ми говорили, що в нас амбітний план, що Буковина, крім того, що прораховувала кошти на карточку для того, щоб були якісь дрібненькі видатки могли покриватись. Нам вдалося придбати позашляхових Mitsubishi Pajero, дизельний. І я вірю в те, що за тиждень ми разом з автосалонами міста, з магазинами, які торгують запчастинами, його доведемо до гарного стану. Тож спільними зусиллями нам вдалося реалізувати черговий гарний успішний проект. Протягом тижня, я думаю, ми зробимо все можливе, щоб там було помінено все мастила, рідини, ходова, все було відрегульовано, щоб ми знали, що цей автомобіль буде возити наших хлопців, забирати з полону і доставляти їх на батьківщину. І це Буковина зробила, підкресливши ще раз, черговий раз, ту ж саму тезу, що нам не байдуже, що відбувається в АТО, і нам точно дорогий кожен солдат, який знаходиться в полоні, і ми, як громадяни України, докладемо максимум зусиль, щоб вони відчували нашу підтримку, нашу небайдужість і потребу, і якомога наше найсильніше бажання, щоб якомога швидше вони приїхали назад, повернулися в Україну і разом з нами тут працювали і на благо України. Наверное, ви бачили репортажі, які були з зони АТО, ви бачили, что мы выезжали на своей машине. К сожалению, наш автомобиль очень серьезно пострадал и фактически сейчас стоит на ремонте. Надежда на то, что его сделают, конечно, есть, но машина ремонтируется. И вот подарок, который вы приготовили для нас, настолько своевременный, вы даже просто не представляете, насколько это вовремя. Потому что передвигаться по тем дорогам, которые там, это фактически полное отсутствие дорог. Легковой автомобиль, какой бы он ни был классный, он рано или поздно все равно рассыпется. Да. И вот этот джип, он будет носить имя, мы так подумали, ребятами, будет носить имя Червачанка, Черневчанка. Вот, в знак благодарности вашей вот такой вот помощи. Вот. Естественно, будет указано, что это подарок города Черновцов, буковинцев,